Вітаю! З вами отець Тарас Бублик з Інституту історії Церкви УКУ. І це програма «Історії з історії Української Греко-Католицької Церкви». Грушів на Дрогобичині – це відомий ще з 19 століття паломницький центр, до якого протягом багатьох років ходили прочани на поклін Престій Богородиці та її чудотворній іконі. За благословенням апостольського престолу у Грушеві 3 рази в році відбувалися відпусти, на які приходили вірні з усіх країв. За даними шематизму, до парафії у Грушеві Меденицького деканату Перемської єпархії належало 2 церкви і каплиця. Зі становленням радянської влади одна з церков в 1959 році була зачинена. Саме на балконі цієї зачиненої святині 26 квітня 1987 року 12-річна Марія Кізин побачила силует жінки в чорному. Вона покликала своїх рідних та сусідів. Чутка про чудо протягом дня облетіла всі навколишні села, згодом увесь регіон та сусідні області. І тоді почали їхати прочани. Очевидці свідчили, що бачили живу постать, однак не всі описували бачене однаково. Проте всі присутні були переконані, що ця постать – Пресвята Богородиця. Як часто буває в таких випадках, віруючі шукали аналогій цього видіння з драматичними подіями з історії України та сусідніх народів. Так, наприклад, грушівці згадували, що багатьом війнам чи окремим катастрофам часто передували подібні об'явлення. Також особливої драматичності додавав бачений Марією Кізин образ Чорної Мадонни саме у річницю аварії на Чорнобильській АЕС 26 квітня 1986 року, яка і так мала негативне, а в духовному сенсі апокаліптичне сприйняття серед населення Радянського Союзу. Для багатьох радянських громадян катастрофа в Чорнобилі стала розчаруванням у пропагованій режимом вищістю матеріалізму над духовними цінностями та доказом брехливості радянської влади. Від 26 квітня з кожним днем кількість прочан тільки зростала. Вони почали прибувати звідусіль. Інформація блискавично ширилася серед населення, і кожен хотів побачити чудо, незважаючи на релігійні переконання та конфесійну приналежність. Щоб зупинити цей потік прочан, радянська влада розпочала масштабну ідеологічну боротьбу на шпальтах львівських газет, зокрема «Вільна Україна», «Львівська правда», «Ленінська молодь» і «Дрогобицької радянське слово», звинувачуючи грушівчан та приїжджих у маніпуляціях, довірливістю наївних громадян, фінансовому зловживанні, пропаганді уніатства, антинауковості та поширенні релігійних забобонів. Також дісталося від радянських пропагандистів і родині Марії. Їх звинувачували у низькій соціально-політичній свідомості, оскільки виховують доньку у релігійному дусі. Влітку 1987 року тема грушівського об'явлення почала висвітлюватись навіть у центральній пресі. Наприклад, була стаття у щотижневику «Літературна газета» та журналі «Людина і світ». Також був короткий сюжет на центральному телебаченні. Намагання влади методом очорнення цієї події применшити її значення викликав супротивний ефект. Ще більше людей почали стриміти до Грушева. Наприкінці травня 1987 року місцеві можновладці вдалися до радикальніших дій, і у зв'язку з нібито складною епідемічною ситуацією в республіці по інфекційних захворюваннях сільськогосподарських тварин і птиці та з метою застереження завезення цих захворювань на територію району заборонили доступ приватних транспортних засобів у Грушів і сусідні села, а також перекоротили автобусні маршрути. Щоб ускладнити піший рух, по дорозі до святині розкидала гравій і полили гудроном, такою смолистою масою. За свідченням очевидців, село і околицю охороняли посилені наряди міліції, солдат і пожежників. На дорогах стояли пости ДАІ. Місцеві чиновники намагалися нібито відремонтувати церковний балкон, оббивши його фанерою і тканиною. Місцевого православного священика Зеновія Майкута примушували публічно до розвінчування чуда, але він відмовився, стверджуючи, що не може заперечувати того, що сам бачить. Всі ці кроки влади не стали перешкодою для молільників. Тисячі людей продовжували приходити до Грушева, де проводили час в молитві. Особливо представники влади остерігалися, щоб до села не потрапили разом з прочанами греко-католицькі священники. Зокрема, працівниками Міністерства внутрішніх справ були затримані і звинувачені у порушенні законодавства про релігійні культи отці Іван Сеньків і Тарас Сеньків, тепер єпископ ординарій Стрийський, що нелегально душпасторювали на Тернопільщині. Цікаво, що у своїх спогадах отець Іван Сеньків пригадав, що вирішив поїхати до Грушова якраз після низки публікацій у місцевій пресі. Мовляв, якщо вже пише преса, то дійсно щось є. Якщо вже говорити про розголос, то, безперечно, Грушів став відомим у цілому світі. 13 жовтня 1987 року вийшла стаття американської журналістки, представниці «Нью-Йорк Таймс» у Москві Фелісіті Берінджер «Примара блукає Україною, церква якої немає», у якій вона описала об'явлення Богородиці у ширшому контексті, а саме існування ОГКЦ в умовах заборон та порушень прав віруючих радянською владою. Уповноважені Ради у справах релігії в західних областях України були стривожені подіями в Грушеві. Всі звинувачення лунали в сторону греко-католиків, що саме вони є інспіраторами та поширювачами цих чуток. Треба сказати, що об'явлення Богородиці в Грушеві мало дуже цікавий ефект. Уповноважений по Тернопільській області у звіті за 1987 рік повідомляв, що в області зафіксовано подібні випадки в 47 населених пунктах, і в тому задіяні підпільні греко-католицькі священики та віруючі. Об'явлення та зацікавлення святими місцями, які колись були відпустовими, також мали місце в інших областях. Партійні функціонери забили на сполох, бо визнавали прорахунки у веденні атеїстичної пропаганди та боротьби з греко-католицьким підпіллям. У спільному документі від 2 червня 1987 року прокурор, міністр внутрішніх справ і голова Ради у справах релігій УРСР визнавали помилки партійців у релігійній сфері і рекомендували взяти під особливий контроль так звані святі місця, богородичні святині, як діючі, так і недіючі, виявляти підпільних священиків, попереджуючи їх нелегальну незаконну діяльність. Цікаво, що в цьому документі навіть вказувалися дати головних свят, під час яких можлива висока релігійна активність. Богородичні свята – це 28 серпня, 21 вересня, 14 жовтня, Трійця – 7 червня. І серед них також згадувався приїзд Папи Римського Івана Павла ІІ до Польщі 8-14 червня 1987 року. Цікаво, що феномен Грушева радянськими ідеологами представлявся як частина антирадянської політики капіталістичного Заходу у співпраці з Ватиканом та українською діаспорою у їх спільному прагненні відродити ГКЦ. Доходило до того, що навіть у проголошенні апостольським престолом марійських років, а таким був саме 1987 рік, бачали боротьбу проти Радянського Союзу. Хоч фактично об'явлення за кілька місяців завершились, проте Грушів продовжував притягувати віруючих. Недаремно саме околиці цього села стали місцем проведення святкування тисячоліття хрещення Русі України, організовано Комітетом захисту Української католицької церкви у липні 1988 року. Вже в скорому часі Грушівська парафія перейшла до ГКЦ, і донині це місце залишається важливим паломницьким осередком, куди приїжджає велика кількість прочан. Варто сказати, що події в Грушеві показали безперспективність атеїстичної пропаганди в Радянському Союзі. Люди зберігали свої релігійні почуття, хотіли вільно молитися та визнавати свою віру. Феномен об'явлення Пресвятої Богородиці у Грушеві можна трактувати як символ і провісник перемоги свободи сумління над насаджуваним державною владою атеїзмом, перемоги над тоталітарним, антигуманним, комуністичним режимом. На цьому наразі все. Це була програма «Історії» з історії Української греко-католицької церкви. Підписуйтесь на соцмережі Живого телебачення.